Герострат. Люди, на них треба дивитися згори. Я гасив світло і підходив до вікна. Вони навіть і гадки не мали, що хтось зверху за ними може спостерігати. Їх турбує, які вони спереду, іноді, які ззаду, але всі їхні заходи розраховані на глядачів із ростом 1,70 м. Хто хоч раз замислювався, яке враження справляє капелюх, коли дивитися на нього з 7-го поверху? Люди не дбають про захист своїх плечей і черепів, захоплюючись крикливими барвами і картатими тканинами, не відають, як здолати великого ворога людства – перспективу, що зникає. Я перехилявся через поруччя балкону і починав реготати. Де ж вона тепер, та дивовижна струнка постава, якою вони так пишалися? Постаті сплющувалися до хідника, а дві довгі вкорочені наполовину ноги стирчали прямо з плечей. Балкон 7-го поверху. Саме тут я мусив би збавити все своє життя. Моральні переваги слід підкріплювати матеріальними символами, без яких вони втрачають вартість. Тож, у чому саме моя перевага над людьми? Лише в зручності місця, та й годі, я став над людством, часточкою якого був сам і споглядав на його. Ось чому я любив шпилі Нотр-Даму, майданчики Ейфелевої вежі, церкву Сакре-Кер, свій 7-й поверх на вулиці Делямбр. То прекрасні символи. Щоразу я мусив спускатися вниз, щоб, скажімо, навідатися до контори. Я задихався. Коли буваєш у рівні з людьми, то їх уже набагато важче вважати мурахами. Вони розчулюють. Якось на вулиці я натрапив на мертвого. Він лежав до лілиць. Його перекинули на спину, він стікав кров'ю. Я побачив його розплющені очі, лиховісний погляд, калюжу крові. І сказав собі: нічого особливого, справляє не більше враження, ніж щойно розлита фарба. Йому намастили носа червоною фарбою. Ото й усе. Але я відчув млосну огиду, яка вдарила мені в ноги і в потилицю. Я знепритомнів. Мене відвели до аптеки, кілька разів гепнули долоною межеплечі і дали ковтнути спирту. Хотілося їх повбивати. Я знав, то були мої вороги, але вони самі того не відали. Вони підтримували одне одного, гуртувалися, і, напевне, і мені допомогли б, гадаючи, що я їхній. Та якби ці добродії знали хоч найменшу дрібку правди, то відухопили б мене. Вони те й зробили, але трохи згодом. А якби спіймали і дізналися, хто я насправді, то зітерли б на порох, дубасили б у поліцейській дільниці за 2 години, скрутили б мені руки, стягнули б штани, а на сам кінець шпурнули б на землю моє пенсне, і доки я, колінкуючи, шукав би його, копали б мене, регочучи взад. Я завжди передбачав, що вони кінець кінцем відлупцюють мене. Я слабкий і не можу себе боронити. Ті, котрі вже не один день полювали за мною, були дужі. Вони штовхали мене на вулиці, щоб позбиткуватися, побачити, що я робитиму. Я мовчав, удавав, ніби нічого не розумію. І все ж вони ловили мене. Я їх боявся якось підсвідомо. Ви таки слушно міркуєте. У мене були і поважніші підстави їх ненавидіти. А все пішло набагато краще, відколи я придбав револьвера. Почуваєшся сильним, якщо весь час носиш при собі ось таку штукенцію, яка, бабахнувши, може наробити чимало галасу. Я його брав по неділях, клав просто до кишені штанів, а потім ішов прогулюватись, звичайно, бульварами.
Я відчував зброю, коли вона випиналася з кишені, немов краб. Відчував біля стегна її холод. Але мало-помалу револьвер нагрівався від мого тіла. Я йшов трохи скуто, мов чоловік, у якого напружився член і заважав кожному його крокові. Я засовував руку до кишені і намацував предмет. Час від часу заскакував до нужника. Навіть там я був дуже обережний, бо часто хтось заходив до сусідньої кабінки. Витягав револьвер, зважував на долоні, розглядав його чорне руків'я з насічкою і чорну гашетку, що нагадувала напівпримружену повіку. Ті, хто стоячи за перегородкою, бачили мої розставлені ноги і холоші, гадали, що я сцю. Та я ніколи не справляю потреби в громадських туалетах. Якось увечері запала мені до голови думка стріляти людей. Це було в суботу. Я вийшов, щоб пошукати Леа, білявку, яка чергувала перед готелем на вулиці Монпарнас. Я нічого ні в кого не прошу задарма, але й не маю бажання переплачувати. Мені пасувала б жінка холодна і побожна, що віддавалася б з огидою. Щомісяця першої суботи я підіймався з Лео до кімнати готелю «Дюкен». Вона роздягалася, і я розглядав її, не торкаючись навіть пальцем. Декілька разів усе йшло як по маслу. Спускав у штани, а то якось я зібрався на силі, щоб упоратись. Цього вечора я не застав Лео на звичному місці. Хвильку зачекав, тоді збагнув, що її не буде. Можливо, в неї нежить. Це сталося на початку січня. Холод приймав до кісток. Я був у розпачі. Мав би палку вдачу і тут же смакував утіху, якою сподівався допомогтися цього вечора. Та все склалося гаразд. На Одеській вулиці була одна чорнявка. Я давненько запримітив її. Вона трохи підтоптана, проте міцна і огрядна. Я не гидував літніми жінками, бо роздягнені вони видаються голішими за інших. Але ця не знала моїх уподобань і нахилів. Признатися їй у всьому ні сіло, ні впало було трохи ніяково. А потім я остерігався нових знайомств. Такі жінки можуть дуже легко заховати у себе за дверима якогось горлохвата. І тільки-но увійдеш, як цей тип відразу пограбує вас. Щастя, якщо він іще і не віддубасить. Проте цього вечора я був не знати, який хоробрий, тож вирішив зайти додому і про всяк випадок прихопив револьвера. За 15 хвилин я був у тієї жінки і, маючи в кишені зброю, нічого не боявся. Якщо придивитися до неї зблизька, то впадав у вічі її жалюгідний вигляд. З обличчя вона нагадувала мою сусідку, дружину Аджідана. Мені це подобалося, бо я давно вже мріяв побачити її голою. Вона вдягалася при відчиненому вікні, тож коли Аджудан виходив, я ховався за своєю шторою, щоб заскочити її зненацька. Але мадам це робила в глибині кімнати. А в готелі «Стелла» залишалася тільки одна вільна кімната на п'ятому поверсі. Ми почали підійматися. Жінка була надто опасиста, зупинялася на кожній сходинці, щоб перевести дух. Я почувався молодчиною, не впрів, і, незважаючи на черевце, легко здолав 5 поверхів, навіть не захекавшись. На майданчику сходів 5-го поверху вона зупинилася і, відсапуючись, взялася правою рукою за серце. Лівицею дістала ключ від кімнати. «А височенько!»
видихнула вона, ледве спромігшись на усмішку. Я мовчки взяв у неї ключа, лівою рукою відімкнув двері, а в правій затис револьвера, націливши його через кишеню перед себе. Випустив лише тоді, як повернув умикач. У кімнаті було порожньо. На вмивальнику з нічев'я лежав маленький квадратик зеленого мила. Я посміхнувся. З таким коханцем, як я, не дуже потрібні і біде, і маленькі квадратики мила. Жінка й досі важко дихала позаду, і це мене збуджувало. Я обернувся, вона потяглася до мене губами. Я її відштовхнув. «Роздягайся», – наказав їй. Там був гаптований фотель, я зручно всівся. Саме в таких випадках мені бракує цигарки. Жінка скинула сукню, потім зупинилася, недовірливо поглядаючи на мене. «Як тебе звати?» – запитав я, відкидаючись на спинку. «Рене». «Гаразд, Рене, поквапся, я чекаю». «А ти не роздягайся?» «Хоч...» Мовлячи це, вона ступила до мене і, спершись руками на бильце мого фотеля, незграбно спробувала стати навколішки між моїми ногами. Але я її грубо підвів. «Ні-ні!» Вона здивовано подивилася на мене. «То чого ж ти хочеш?» «Нічого. Просто пройдися, я більше не вимагаю». Вона почала вайлувато походжати туди-сюди. Ніщо так не діймає жінок, як вимога пройтися голими. Вони не звикли ходити на низьких підборах. Повія горбилася, руки звисали. Щодо мене, то я був на сьомому небі. Почувався цілком затишно, спокійно вмостившись у фотелі, зодягнений із п'ят до лопат, я навіть не зняв рукавичок. А ця літня пані з моєї примхи гола-голісінька кружляла довкола мене. Вона повернула у мій бік голову і задля пристойності кокетливо всміхнулася. «Ну, я гарна тобі, ти втішений?» «Мовчи!» «Але все-таки», – раптом обурилася вона, – «ти ще довго збираєшся так мене ганяти?» «Сідай!» Вона сіла на ліжко, і ми мовчки втупилися одне в одного. У неї була гусяча шкіра. Через стіну чулося цокання будиків. Нарешті я звелів: «Розстав ноги». Вона на хвильку завагалася, а потім підкорилася. Я вперся поглядом межі її ноги і засопів. Тоді почав реготати так голосно, що з очей потекли сльози, і сказав відверто: «Чи ти думаєш, що робиш?» І знову зайшовся реготом. Вона якусь мить заціпеніло дивилася на мене, тоді геть зашарілася і знову стулила ноги. «Мерзотник!» – процідила вона крізь зуби. Але я зареготав іще дужче, тоді вона схопилася на рівні, як ошпарена, хапаючи із стільця бюстгальтера. «Гей, ти!» – крикнув я. «Це ще не все. Я дам тобі 50 франків, але за мої гроші ти зробиш те, що я хочу». Вона нервово шарпнула свої панталони. «Мені набридло, сам розумієш. Я не знаю, чого ти домагаєшся. Якщо ти прийшов зі мною сюди, щоб позбиткуватися...» Тоді я витяг свого револьвера і націлив на неї. Жінка мовчки кинула на мене стривожений погляд і поклала назад панталони. «Ходи», – наказав я їй, – «шпацируй». Вона тупцяла ще хвилин 5.
Потім я примусив її залізти рукою в мої штани і там виконувати вправу. Коли відчув, що мої спідні змокріли, підвівся і простягнув їй купюру в 50 франків. Вона взяла. «До побачення», – додав я. «Гадаю, що не надто натомив тебе за таку ціну». Я вийшов, залишивши її зовсім голою посеред кімнати із бюстгальтером в одній руці і 50-франковою купюрою в другій. Не шкодував за своїми грішми. Я її приголомшив, а повію здивувати не так уже й легко. Тож подумав, спускаючись сходами, ось те, чим хотілося ошелешити їх усіх. Я радів, як дитя. Я прихопив із собою зелене мило, і коли повернувся додому, довго не милився під теплою водою, аж доки між пальцями залишилася тонесенька плівка, що нагадувала м'ятну цукерку, котру довго смоктали. Але вночі я раптом прокинувся і знову побачив її обличчя. Вираз очей, коли виказав їй свою пристрасть, її тлусте черево, яке здригалося що не крок. «Яка ж я тварюка!» – картав я сам себе, відчуваючи гіркі докори сумління. «Мав би вистрелити ще тоді, та продіяти». Я поклав собі зазвичай щонеділі ходити до Ле Шатле і зупинятися біля виходу після концертів класичної музики. Близько 6 вечора я слухав бамкання годинника, і білетерки розчиняли скляні двері з клямками. Це був початок. Натовп виходив помаленьку, люди ніби пливли, очі ще сповнені мрій, серця ще в полоні сентиментальної краси. Багато хто здивовано оглядався довкола, вулиця здавалася їм голубою. Тоді вони таємниче всміхалися, вони перейшли з одного світу в інший. Саме в цьому іншому світі на них очікував я, засунувши праву руку до кишені і напружено стискаючи руків'я зброї. На якусь мить я уявив собі, що стріляю по них. Я їх збиваю униз, як великі винні бочки. Вони котилися, падали одне на одного, і ті, що залишилися живі, панічно кидалися в театр, розбиваючи шибки вхідних дверей. Ця гра була надто виснажлива. Зрештою, в мене почали тремтіти руки, і я змушений був зайти до драгера випити коньяку, щоб прийти до тями. Жінок я б не вбивав, я б цілився їм у крижі, або ж у литки, щоб танцювали. Я ще ні на що не зважився, але вже звик до думки, що мушу чинити саме так, ніби все вже було вирішено. Я почав уточнювати подробиці. У тирі на базарі Данфо Рошро я вправлявся в стрільбі. Картонні мішені показували, що стріляю я кепсько. Проте люди – то великі мішені, і влучити в них легше, надто стріляючи в притул. Потім я почав роздзвонювати свої задуми. Вибрав день, коли всі мої колеги зібралися в конторі. Це було в понеділок уранці. Я навмисне поводився з ними дуже люб'язно, хоча мені було гидко тиснути їм руки. Вони знімали свої рукавички, щоб привітатися. У них була непристойна манера оголювати руку. Вони відкочували рукавичку і повільно стягували її вздовж пальців, відкриваючи повну зморщену долоню. Щодо мене, то я рукавичок не знімав. У понеділок уранці нічого надзвичайного не трапилося. Друкарка комерційної служби щойно принесла нам квитанції. Ле Мерсьє з нею мило пожартував, і коли вона вийшла, присутні докладно з глибоким
знанням справи смакували всі її принади. Потім заговорили про Ліндберга. Вони дуже любили Ліндберга. Я сказав: «Я люблю чорних героїв». «Негрів?» – запитав Массе. «Ні, чорних у тому розумінні, що і чорна магія. Ліндберг – білий герой. Він мене не цікавить». «Поїдьте, подивіться на чорних, якщо вам не важко перетнути Атлантику», – мовив ущіпливо Буксен. Я їм виклав свій погляд на чорного героя. «Якийсь анархіст», – виснував Лемерсьє. «Ні», – заперечив я тихо, – «анархісти люблять людей, тільки по-своєму». «Тоді це просто ненормальний». Тут Массе, що мав освіту, отрутився у розмову. «Я знаю вашого типа», – звернувся він до мене. «Його звати Герострат. Він прагнув прославитись і не знайшов нічого ліпшого, як підпалити храм Артеміди в Ефесі. Одне з семи чудес світу». «А хто був архітектором того храму?» «Не пригадую», – признався він, – «але думаю, що ніхто не знає його імені». «Справді? Але ж ви згадали ім'я Герострата? Як бачите, він не схибив». Розмова на цьому скінчилась, проте я був цілком спокійний. Вони її пригадують у слушну хвилину. Я вперше почув про Герострата, і його історія мене підбадьорила. Вже минуло більше 2000 років, як він помер, а його вчинок і далі сяє, як чорний діамант. Я подумав, що моя доля буде коротка і трагічна. Спочатку це мене страхало. Та згодом я з цим звикся. Якщо слави можна досягти в такий спосіб, то це жахливо. Але з іншого боку, це давало змогу одним махом перевершити могутність сили і краси. Виходячи на вулицю, я відчував у тілі дивну міць. При мені був револьвер, річ, яка вибухає вогнем і громом. Проте вже не від нього я брав свою впевненість. Я сам її випромінював, ставав істотою на кшталт револьверів, хлопавок і бомб. Я теж якогось дня наприкінці свого похмурого життя підірву і спопелю світ у полум'ї шаленому і раптовому, як спалах магнію. Саме тоді мені снився впродовж багатьох ночей один сон. Я був Тепер цілі тижні я не з'являвся в конторі. Вештався бульварами серед своїх майбутніх жертв або ж зачинявся у кімнаті, будуючи плани. Мене звільнили на початку жовтня. На дозвіллі я скомпонував і переписав у 102 примірниках оцього листа. «Пане, ви знамениті, і ваші книги друкуються тиражами у 30 тисяч. Я зараз вам скажу, чому. Бо ви любите людей. Гуманізм просто у ваших жилах. Вам пощастило. По-справжньому ви живете лише в товаристві. Тільки-но побачивши собі подібного, навіть не знаючи його, тут же відчуваєте до нього приязнь. Вам подобається його тіло, його манера вимовляти слова, його ноги, які рухаються довільно, а особливо його руки. Вам подобається, що у нього по 5 пальців на руці і що він може протиставити великий палець іншим пальцям. А вас утішає, коли ваш сусід бере чашку зі столу, бо його манера брати є суто людською. Ви часто описували її у своїх творах. Рухи, правда, не такі спритні, як у мавпи, правда ж? Зате інтелігентніші.
Ви любите також людську плоть, любите людську ходу. Ходу каліки, що знову вчиться ходити, вдаючи ніби кожен крок нове відкриття. Любите його особливий погляд, якого не витримують хижаки. Ви легко підібрали відповідний тон, щоб говорити людині про людину. Цнотливий і розгублений. Люди пожадливо накидаються на ваші книги, читають їх, сидячи у розкішних фотелях. Мріють про кохання велике, нещасливе і стримане, яке ви їм зобразили, і цим утішаються за те, що самі вони, бридкі, підлі, обдурені, не отримали підвищеної платні. І охоче вихваляють ваш останній роман, мовляв, чудовий твір. Вам, певно, цікаво буде дізнатись, що таке людина, яка не любить інших людей. Так, це я. І я їх люблю так мало, що вбив би з півдюжини. Можливо, ви запитаєте, чому всього півдюжини? Бо в моєму револьвері лише 6 куль. Якась маячня, чи не так? Ба більше вчинок, а власне політичний. Але ж признаюся, я не можу любити їх. Я дуже добре розумію, що ви відчуваєте. Але те, що вас приваблює в них, у мене викликає огиду. Я бачу, як і ви, людей, що методично жують і, втупившись оком, лівою рукою гортають економічний журнал. Хіба я винен у тому, що мені приємніше снідати разом із тюленями? Як тільки в людини ворухнеться хоч один м'яз на обличчі, воно одразу спотворюється гримасою. Коли вона жує, пильнуючи, аби рот був закритий, кутики його то піднімаються, то опускаються. Людина, немов раз у раз, переходить від безтурботності до несподіваного смутку. Я знаю, що ви це любите і називаєте невсипущістю духу. Але в мене такі речі викликають відразу. Я не знаю чому, такий уже вродився. Якби ми різнилися лише смаками, я б вам не набридав. Але все відбувається так, ніби у вас є милосердя, а в мене його немає жодної крапелини. Мені вільно любити чи не любити американські омари. Проте якщо я не люблю людей, то я паскуда і нема мені місця під сонцем. Вони вкрали в мене сенс життя. Я сподіваюся, ви розумієте, що я хочу сказати. Ось уже 33 роки, як я стукаю в зачинені двері. Думки, які, власне, призначалися не їм, я не міг відділяти від себе, не міг сформулювати. Вони жили в мені, мов, невидні порухи мого єства. Навіть ті знаряддя, якими я послуговувався, насправді належали їм, наприклад, слова. І я захотів мати свої слова. А ті, які в мене є зараз, уже побували невість у скількох головах. Вони самі впорядковуються в моїй голові завдяки звичкам, яких набралися в інших. І пишучи до вас, я з огидою користуюся ними. Але це вже востаннє. Кажу ж вам, любити людей – це однаково, що просити в них дозволу тягти лямку. А я тягти лямки не хочу. Я зараз візьму револьвер, вийду на вулицю і побачу, чи можна вчинити щонебудь проти них. Бувайте, пане, можливо, саме з вами я наразі зустрінусь. Тоді ви ніколи не дізнаєтесь, з якою втіхою я всаджу вам кулю в лоба. Якщо не зустрінемося, а це найімовірніше,
читайте завтрашні газети. Ви побачите там, що особа на ім'я Поль Гільбер у нападі шалу застрелив 5 перехожих на бульварі Едгара Кіне. Ви знаєте ліпше від усіх, по чим проза великих буднів. Ви зрештою зрозумієте, що я не шаленець, навпаки, дуже врівноважений. І прошу вас, пане, прийняти запевнення в моїх найщиріших почуттях. Поль Гільбер. Я запечатав 102 листи в окремі конверти, адресуючи їх 102 французьким письменникам. Потім поклав це все разом із 6 блоками марок до шухляди свого столу. Наступні 2 тижні я дуже рідко виходив на вулицю і потроху звикався з думкою про свій злочин. У люстерку, що в нього іноді заглядав, з утіхою помічав зміни на своєму обличчі. Очі побільшали, вони карі та ніжні під пенсне, заповнювали все лице, я ними крутив, як планетами. То були прекрасні очі митця і вбивці. Після масової бойні я, певно, мав змінитися ще більше. Я дивився фотокартки 2 гарних дівчат, служниць, які вбивали і грабували своїх господинь. Я бачив їхні знімки перед тим і після того. Перед тим їхні обличчя коливалися, як безжурні квітки поверх мереживних комірців. Від них несло чистотою і звабливою чесністю. Шпильки на голові були хвилясті, як і їхнє волосся. Ще більший спокій, ніж їхнє видке волосся, комірці вираз облич, з яких одразу видно, що вони у фотографа, навівала їхня сестринська схожість, така примітна, що відразу з'являлася думка про кревні зв'язки і могутні корені родинного клану. Після того їхні обличчя палали, як пожежі. Вони мали оголені шиї майбутніх смертників, а всюди зморшки, жахливі зморшки страху і ненависті. Складки, шрами на тілі, ніби якийсь звір пройшовся пазурами по їхніх лицях. А очі, ті назавжди застиглі великі бездонні карі очі, як у мене. Вони вже не були подібні одна до одної. У кожної по-своєму закарбувався у пам'яті той спільний злочин. «Якщо досить, – казав я собі, – злочину, який зрештою стався цілком випадково, щоб так змінити ці сиріцькі голівки, то які ж будуть наслідки злочину задуманого і підготовленого мною заздалегідь? Він заволодів би мною, зруйнував би мою суто людську потворність. Злочин розтинає навпіл життя того, хто його здійснює».Я зроблю все, щоб та година стала моєю. Я вирішив скоїти вбивство на горішньому відтинку Одеської вулиці. Я скористаюся розгубленістю, щоб утекти. Хай самі прибирають свої трупи. Чкурну з усіх ніг, перетну бульвар Едгара Кіне і швидко поверну на вулицю Делямбр. Мені вистачить 30 секунд, щоб добігти до дверей свого помешкання. А в цей час мої переслідувачі будуть ще на бульварі Едгара Кіне. Вони загублять мене, їм треба буде, певно, більше години, аби напасти на мій слід. Я чекатиму на них у себе, і перш ніж почую їхній стукіт у двері, перезаряджу револьвера і вистрілю собі в рот. Я жив на широку ногу, домовився з крамарем із вулиці Вавен, щоб уранці і ввечері мені приносили смачні страви. Слуга дзвонив,
Я не відчиняв, чекав кілька хвилин, потім ледве прочиняв двері і бачив у довгастому кошику, що стояв на підлозі, повні тарілки, які ще парували. 27 жовтня о 6 годині вечора в мене залишилося 17 франків і 15 сантимів. Я взяв свого револьвера, 100 листів і вийшов. Дверей я не замикав, щоб мати змогу швидше війти знову після того, як вистрілю. Я почувався зле, руки похололи, в голові стогоніла кров, а в очах пекло. Я дивився на крамниці, будинок вищої школи, на магазин канцприладдя, де купував олівці, і нічого не впізнавав. Я запитував себе, що це за вулиця? На бульварі Монпарнас вешталося повно людей. Вони мене штовхали, відпихали, стусали ліктями, плечима. Я віддався на волю людського потоку. Мені бракувало сил, щоб протиснутися між ними. І раптом, у самому осередді цього юрмища, я відчув себе страшенно самотнім і нікчемним. Ніби люди могли мені заподіяти зло, якби тільки того захотіли. Я боявся, бо мав у кишені зброю. Мені здавалося, вони от-от здогадаються, що вона там. Тоді б вони подивились на мене суворо і сказали б: «Ну ж, ну!» З радісним обуренням, хапаючи мене своїми гачками і лапами. «Лінчувати його!» Вони мене підкинуть над головами, і я впаду у їхні обійми, як лялька. І подумав, що розумніше відкласти виконання свого задуму до завтра. Я пообідав у Куполь за 16 франків і 80 сантимів. У мене залишилося 70 сантимів, які я викинув у стічний рівчак. Я просидів 3 дні у своїй кімнаті, не ївши, не спавши. Причинив віконниці і не зважувався ні підійти до вікна, ні вімкнути світло. А в понеділок хтось подзвонив мені в двері. Я, затамувавши подих, чекав. За якусь хвильку задзвонили ще. Я підійшов навшпиньки і припав оком до прозурки. Побачив лише клапоть чорної тканини і гудзика. Незнайомець подзвонив знову, потім спустився вниз, я його не впізнав. Вночі мені марилися пальми, під якими текла вода, фіолетове небо над баною храму. Я не відчував спраги, бо час від часу ходив пити з крана. Зате дошкуляв голод. Мені примарилася також засмагла повія. Це було в замку, що я спорудив на Коснуар, за 20 льє від найближчого поселення. Вона була зі мною гола і самотня. Погрожуючи револьвером, я її примусив стати навколішки, бігати навкарачки. Потім прив'язав до стовпа і після тривалого втокмачування, що я хочу з нею вчинити, зрешетив її кулями. Ці видовища мене так збудили, що мені нічого не залишалось, як задовольнити себе. Настав день. Голод відступився, але я почав пітніти. Сорочка стала мокра. Світило сонце. Тоді я подумав. Він причаївся у замкненій кімнаті, в темряві, і уже 3 дні не їв і не спав. Подзвонили, і він не відчинив. Зараз він спуститься на вулицю, і він уб'є. Мене охопив страх. О 6 годині вечора голод знову дався в знаки. Я божеволів від гніву.
Якусь мить натикався на меблі, потім повмикав на кухні та в інших кімнатах світло. Я почав співати на повний голос, помив руки і вийшов. Мені треба було якихось 2 хвилини, щоб опустити усі свої листи у поштову скриньку. Я їх опускав по 10 штук. Кілька конвертів я, мабуть, зім'яв. Відтак попрямував бульваром Монпарнас до вулиці Одеської. Зупинився перед вітриною з блузками і, побачивши там своє обличчя, подумав: саме для цього вечора. Я причаївся на горішньому відтинку Одеської вулиці, неподалік газового ліхтаря, і чекав. Пройшли 2 жінки, вони простували, взявшись під руки. Білява сказала: вони повиставляли килими з усіх вікон, наше дворянство вже перейшло на ролі статистів. «Вони без копійки грошей?» – спитала друга. «Навіть маючи гроші, вони можуть згодитися на роботу, яка дає 5 луїдорів на день». 5 луїдорів?» – ошелешено вигукнула чорнява. Проходячи повз мене, вона додала: «Я собі уявляю, як їх, певне, забавляє носити одяг своїх предків». Вони пішли далі. Мені було холодно, хоча я дуже впрів. Якоїсь миті я побачив, як підійшло 3 чоловіків, я їх пропустив. Мені потрібно було 6. Той, що зліва, глянувши на мене, клацнув язиком. Я відвів погляд. О 19:05 неподалік від бульвару Едгара Кіне пройшли 2 гурточки людей. То були чоловік та жінка з 2 дітьми. Позаду них простували 3 літні жінки. Я ступив крок уперед. Жінка була сердита і смикала хлопчика за руку. Чоловік промовив тягучим голосом: «Ото вже проклятуща дитина!» Серце в мене калатало так сильно, що я відчув слабкість у руках. Я ступив уперед і завмер перед ними. Пальці моєї руки в кишені, торкаючись гашетки, геть змокріли від поту. «Перепрошую», – сказав чоловік, відштовхуючи мене. Я згадав, що замкнув двері своєї кімнати. І це мені зруйнувало всі наміри. Треба було гаяти неоціненний час, аби їх відчинити. Люди пішли собі далі. Я обернувся назад і машинально попрямував за ними. Але в мене більше не було бажання в них стріляти. Вони зникли в бульварному натовпі. Я притулився до стіни. Наслухав, як пробамкало 8:00 вечора, 9:00. Я повторював подумки: навіщо вбивати усіх цих людей, які вже і так мертві? І мені захотілося сміятись. Якийсь пес підбіг і нюшив мої ноги. Коли мене обігнав огрядний чоловік, я схаменувся і пішов слідкома за ним. На його червоній потилиці між капелюхом і коміром пальта виділялася складка. Він ступав трохи перевальцем і важко дихав. Здавався кремезним і дужим. Я вийняв револьвер. Блискучий та холодний, він викликав у мене. Раптом ти обернувся і гнівно зиркнув на мене. Я відступив крок назад. «Я до вас хотів запитати». Він не слухав і витріщився на мої руки. Я на силу докінчив: «Чи не підкажете мені, на якій вулиці театр Гете?» Обличчя у нього було повне, а губи тремтіли. Він мовчки вказав рукою. Я відступив ще крок
і сказав: «Мені хотілося…» А в цю мить я знав, що зараз завию. Я не хотів, я випустив йому три кулі в черво. Він якось безглуздо упав навколішки, його голова схилилася на ліве плече. «Стерво!» – випалив я йому. «Бісове стерво!» Я помчав геть, чув його харчання, воднораз крики і метушню позаду. Хтось запитав: «У чому річ? Вони билися?» Потім в один голос закричали: «Вбивця! Вбивця!» Я не думав, що ці крики стосуються мене. Та вони різонули мій слух, як пожежна сирена, яку я чув ще в дитинстві. Зловісна, легковажна, безглузда. Я біг з усіх ніг. Єдине, в чому моя помилка, замість піднятися Одеською вулицею до бульвару Едгара Кіне, я спустився нею до бульвару Монпарнас. Коли я це помітив, було вже надто пізно. Я опинився у самій гущі юрби, здивовані обличчя повернулися до мене. Пам'ятаю дуже нафарбовану жінку в зеленому капелюшку з китицею. І я чув, як за моєю спиною з вулиці Одеської долинали безглузді вигуки про вбивство. Якась рука опустилася на моє плече. Тоді я, мов, збезумів. Я не хотів померти, затоптаний цим натовпом. Я вистрелив ще двічі. Люди заверещали і розступилися. Я забіг до кав'ярні. Відвідувачі схопилися із своїх місць, але не зважилися мене зупинити. Я перетнув усе кафе і зачинився в нужнику. В моєму револьвері залишалася лише одна куля. Збігла хвилина. Я задихався і хекав. Усе застигло в таємничому мовчанні, наче люди змушені були враз замовкнути. Я підніс свою зброю до очей і побачив її маленьку цівку, чорну і круглу. Куля вилетить звідти, порох обпалить мені лице. Я знову опустив руку і чекав. Урешті вони почали підступати крадькома. Ось уже збилися в справжню вовчу зграю, якщо судити з човгання по підлозі. Вони тихенько перешіптувалися, потім замовкли. Я й досі важко дихав і думав, що вони чули моє дихання через перегородку. Хтось тихенько підійшов і посмикав за ручку дверей. Він, мабуть, приклеївся до стіни, щоб уникнути кулі. Мене аж поривало пальнути, але остання куля була для мене. «Чого вони чекають?» – питав я себе. «Якби гуртом налягли на двері, вмить висадили б їх, і я не мав би часу застрелитися, вони схопили б мене живцем. Але за дверима не поспішали, вони облишили мене, надавши повну змогу померти. Негідники! Вони боялися!» Нарешті долинув голос: «Відчиняйте, вам нічого лихого не зроблять!» Настала тиша. Потім той самий голос заговорив знову: «Ви ж добре знаєте, що врятуватися не зможете!» Я не відповів. Мені не було чим дихати. Щоб підбадьорити себе і наважитися пустити кулю в лоба, я втокмачував собі: якщо вони мене схоплять, то почнуть бити, виб'ють зуби, можливо, виколють око. Мені кортіло знати, чи отой гладкий помер. Може, я його лише поранив? А дві інші кулі, гляди, не зачепили нікого. Чи вони до чогось готувалися або тягли щось важке по підлозі? Я квапливо встромив дуло револьвера собі в рота і з усієї сили затис зубами. Але вистрелити не міг, не спромігся намацати пальцем гашетку. Все знову провалилося в тишу. Тоді я викинув револьвера і відчинив двері.